Євродепутати рекомендують прискорити скасування віз для українців. Таке рішення ухвалив Комітет Європарламенту із закордонних справ, повідомив у своєму мікроблозі євродепутат із Польщі Яцек Саріуш-Вольський. Саме він доповідав із цього питання і закликав депутатів підтримати рішення. Комітет Європарламенту із закордонних справ виконує допоміжну роль у схваленні безвізового режиму. Щоб рішення набуло сили, його має підтримати Комітет із громадянських свобод та внутрішніх справ. Голосування, за даними ЗМІ, може відбутися 20 липня. Раніше Євросоюз відклав ухвалення рішення щодо запровадження безвізового режиму з Україною, Грузією та Косовом до вересня.